З 41-річним бійцем зі Збаража Василем Телішевським прощаються в Успенській церкві. Провести військового в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та місцеві жителі. Серед них – близький друг Василя Володимир Богайчук. Чоловік розповідає, з 2014 до 2016 року Василь Телішевський добровольцем воював у батальйоні «Айдар», потім волонтерив. Після оголошення війни він зразу пішов воювати. Буквально недавно він був у відпустці, там у нього десь були проблеми з здоров'ям. От його відпустили. Він був тут з Баражем, ми з ним зустрічалися. От сказав, чуть-чуть поправлю здоров'я і знову їду там на схід. Тому він з самого початку він зразу пішов добровольцем воювати. Попрощатися з Василем Телішевським прийшов його тренер з вільної боротьби Петро Король. Він хотів присвятити своє життя спорту, але бачите, життя склалося так, що його не стало. Це він був хороший спортсмен, хороший учень і завжди мені допомагав всьому, коли треба було з молодшим поколінням. Так що дуже сумно і дуже важко, що його не стало. Святий Боже, святий кріпкий! Віддати останню шану захиснику прийшов його побратим Ігор Полигач. Каже, Василь загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Як боєць він проявляв себе, кажу, відважно. Загинув у бою, загинув на позиції. Служили ми разом, починали з 26 лютого. Коли все закінчилося в Київській області, там на півночі, ми перейшли на харківський напрямок. Де, на жаль, загинув. Був пряме попадання з танка. Мій було двоє, один ще хлопець з Озерної, загинули двоє. Брат бійця Руслан Телішевський пригадує, востаннє з Василем говорив тиждень тому. То вже таке спілкування було, чи він відчував, чи він не відчував, не знаю, він не хотів зовсім говорити майже. Чи то може щось, певно, людина відчувала, що може то вже остання його дорога на війну. І все буде зі мною в пам'яті і в серці. У зв'язку з загибеллю Василя Телішевського в Збаразькій громаді 21 липня оголосили днем жалоби, розповів голова громади Роман Полікровський. Ще з одним бійцем Ігорем Худим попрощалися в Тернополі. Він загинув на Донбасі 9 липня під час ракетного обстрілу міста Часів-Яр. Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Він так, як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому. Ігорю було 44 роки. Перші ж дні повномасштабної війни пішов на фронт, був кулеметником. Попрощатися із героєм прийшов рідний брат Назар. Я йому казав, не йде на службу. Я пішов перший, він казав, я теж піду, в нього двоє дітей. Кажу, не йде, лишайся, кажу, я буду. А він каже, як це ти будеш, а я не буду. Ми воюємо заради того, щоб наше майбутнє покоління не забувало тих внесків, які роблять люди ціною свого життя. Це треба пам'ятати і розказувати своїм дітям, щоб ця нечисть, яка прийшла на нашу землю, більше ніколи сюди не верталася. Тарас Бурак, Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина.